Від часу Адама до тої години народження в світі нової людини була вона знатною або ж простою, не було надією то визначною. В багатих палатах і в бідному домі раділи сусіди, рідня і знайомі, хіба що поповнення в царській родині, то це відмічали у цілій країні. Та потім текли за роками роки, людина росла і чинила гріхи, трудилась, хворіла, і в строки свої відходила в землю, як предки її. Сумний кровообіг земного життя, коли тої ночі родилось дитя, земля торжества не справляла гучні, усі спочивали у мирному сні. У домі гостинному місць не було, а матері саме родити прийшло, тож серед худоби пологи пройшли, колискою першою ясла були. Земля спочивала, мовчала земля, народження в світ над царями царя, того, що спасителем стане для всіх, єдиного, хто не чинитиме гріх. Ніхто не помітив, окрім пастухів та трьох мудреців із далеких країв, не знала земля, як в ту ніч небеса співали хвалу для Ісуса Христа, як славили Бога небесні хори, що син як людина родився згори. Пролине ще кілька десятків років, і буде розірвано рабство гріхів. Кінець без надії і відчаю край, людина вернеться у втрачений рай. Попереду все, і страждання вінець, той хрест на Голгофі, початок, кінець. Всезнаюче людство останніх часів, сьогодні повсюду лунатиме спів про те, що дитина у яслях лежить, і Божа зоря в небесах мерехтить. Про матір, про Йосипа, про мудреців, про з'явлення ангелів до пастухів. Та що ти святкуєш цієї години, всезнаюче людство останньої днини? Чи можеш сказати ти серця свого: Ісус народився для спасіння мого? Амінь.